Хоч літні канікули діти люблять понад усе та вчитись учням Великоугольської школи теж до вподоби, вони із задоволенням розпочали новий навчальний рік і такі, хто прийшов сюди з інших шкіл. Мені це найкраще подобається, чим там на Поляні. Гарна, найбільша, є багато дітей. Мені подобається математика, українська, література. Я знайшла собі вже нових друзів. Подобається, я дуже люблю ходити в школу. Мені подобається фізкультура, трудове навчання і українська мова. Хоч ця школа й не нова, то умови навчання тут непогані, а вже найближчим часом стануть ще кращими. Школа в нас, як бачите, вже давно побудована, вона вже не молода, в 1950 році. Зараз на даний період часу навчається в ній 243 учнів. Шкільні приміщення всі більш-менш в хорошому стані знаходяться. У нас була велика проблема з дахом. Дах був у дуже поганому стані, протікав. Після того, як закінчать оновлення даху, каже заступник директора, нарешті зможуть зробити і внутрішній ремонт приміщень. Робити це раніше не було сенсу, адже через дірявий дах вся робота могла зійти на нівець. Як для дітей, так для вчителів, так і для батьків є зацікавленість. Цікаво для того, щоб діти, як батькам, щоб діти вчилися в гарних умовах, в комфортних умовах, де щоб панував психологічний клімат на уроці і вчителя, і дітям, щоб було зручно, не лише тим більше, що ми переходимо до нової української школи. Левова частка коштів на будівництво даху надійшла з держбюджету, ще частина з районного. Якщо брати кошторис, по кошторису у нас сума 925 тисяч, кошторис у нас вартував. Звісно, що всіх грошей не вистачає, 500 тисяч в нас виділено з Кабінету міністрів, плюс 250 тисяч гривень, це субвенція з районного бюджету. Посприяв виділенню, звісно, що коштів, це Василь Васильович Петьовка. Після завершення ремонтних робіт, переконані педагоги, в школі стане і тепліше, і комфортніше.